Дорогі брати і сестри, сьогодні цієї середи розпочинаємо час особливий, час блаженний, час Великого Посту. Це час, в якому Бог дає нам можливість побачити правду про нас. А правда про нас така, що всі ми є грішниками. Цей попіл, який сьогодні будемо посипати на наші голови, є образом цього гріха. Коли ми приймаємо це покаяння, цей попіл на наші голови, то стаємо в правді перед Богом, що ми є порохом і в цей порох обернемося. Щоб ми, які маємо боротися супроти злих духів, отримали допомогу через наші зречення. Але від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом, того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука. Щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Злюблені брати і сестри, цим сьогоднішнім богослужінням цієї Євхаристії розпочинаємо цей бажаний час Великого Посту. Для нас це особливий час, навіть дивлячись на те, що відбувається зараз і в нашій країні, і в цілому світі, цей неспокій, хаос, це велике одне незрозуміння, воно всіх нас спонукає до того, щоб дійсно стати перед Богом правді, щоб зрозуміти себе, зрозуміти волю Божу в цьому всьому світі, треба насправді сьогодні нам дійсно припасти на коліна перед Богом. Літургія Слова нас впроваджує сьогодні, і це варто підкреслити, брати і сестри, до того, як нам треба переживати цей час блаженний. І зверніть увагу, що тут нічого немає про їжу. Коли ми чуємо час посту, то якось так вже підсвідомо в нашому мисленні появляється відразу різні обмеження з їжею, якісь різні дієти, які ми стосуємо, чи по-іншому, якось їх називаємо, постні, якісь страви. Літургія Слова нам показує зовсім якби інший вимір. І цим показує нам правду цього посту, щоб ми зрозуміли, що пощення не полягає на тому, що ми собі будемо щось обмежувати, що ми будемо не доїдати. Тільки воно полягає на тому, щоб ми насправді цілим серцем припали до Бога. А наше серце, як говорить нам святий Августин, неспокійне є серце моє, поки не спочине в Бозі. Наше серце буде доки неспокійне, поки не спочине в Бозі. Боже, Ти бажаєш не смерті грішників, а їхнього навернення. Вислухай милостиво наші прохання, і у своєму милосерді благоволи благословити цей попіл, яким ми збираємось посипати наші голови. Чини, щоб ми, визнаючи, що ми є порохом, і в порох повертаємося через ревне виконання 40-денної покути, удостоюся отримати відкуплення гріхів і нове життя за образом Твого воскреслого Сина, котрий живе і царує на віки вічні.